А які були емоції в центрі прийняття рішень? От ви сиділи поруч з Залужним, з начальником Генштабу і так далі, і так далі. Я не знаю, що говорив Зеленський, але я знаю, що сказав Залужний. Мені головнокомандувач перший же день сказав, що Люда, перше маємо піднімати народ. Самі ми не впораємось. Ми зараз будемо в нетрі таємниць спробувати залазити, але дуже так обережно. Ми не будемо це робити по-хамськи, не так, як зазвичай, може, навіть не зазвичай, але часто роблять українські журналісти. Ми будемо дізнаватися, що принаймні почнемо з того, що я спробую дізнатися емоції перших днів війни, а ці в середовищі командирів. Найвищих командирів українського війська. Людмила Долгновська у нас в гостях. Це людина, яка сиділа поруч з Залужним перший день, другий, третій, я не знаю, скільки там днів цього було. Це людина, яка займається стратегічними комунікаціями. Ми потім з'ясуємо, що таке стратегічні комунікації. Про комунікації я знаю, от про стратегічні нічого. Доброго здоров'я, пані Людмила. І перше питання дуже просте і дуже складне. Я думаю, що я буду в абсолютній меншості людей, які будуть, такий дурний вересень, що звик говорити правду, які будуть говорити, що перші дні війни він, м'яко кажучи, не сильно вірив, що росіяни не зайдуть в Київ. І це, мабуть, якесь питання пов'язане з віком. Тому що, наприклад, моя доня, якій 23 роки молодша, вона абсолютно була переконана, що росіяни не увійдуть в Київ. А от я був абсолютно переконаний, чи майже абсолютно переконаний, що увійдуть. Коли Зеленський виступив, сказав, ми тут, я трошечки заспокоївся, тому що я знаю кухню більш-менш політично, але тепер вже і військово-політично, що, мабуть, йому щось Залужний сказав, після чого він сказав, ми тут. Бо якби була б евакуація, то він би не казав. Значить, у мене така склалася така історія. Але все одно, як ви самі знаєте, я знаю, що ви історик за освітою, люди будуть казати, ми з першої секунди знали, що ми такі сильні, ми відіб'ємось, ніхто нікуди ніде не потрапить з кацапів. А які були емоції в центрі прийняття рішень? От ви сиділи поруч з Залужним, з начальником Генштабу і так далі, і так далі. От як там, що вони хвилювались, вони не хвилювались, вони були переконані, були впевнені, вони мали сумніви. От що відбувалося на емоційному рівні? Дякую, пане Миколе. Передусім вітаю вас і всіх глядачів. Дякую за цю можливість. Сказати про емоції, про те, що відбувалося, тут ви не почуєте сенсації. Маєте розуміти, що військові – це фахівці своєї справи, і для них війна – це те, чому вони вчилися, те, до чого вони готувалися, і те, чим вони займалися безпосередньо на полі бою з 2014 року. Тобто, звичайно, їх це не застало зненацька, не було ні натяку на якусь паніку, розгубленість, нерозуміння, що діяти. Військові на те військові, що вони постійно вчаться, постійно готуються, відпрацьовують різні сценарії. Різні сценарії, звичайно, розглядалися і того, яке вторгнення, яким це вторгнення Російської Федерації буде, те, що воно буде. Ніхто не сумнівався в середовищі військових. І, відповідно, які сценарії реагування задіюємо ми для того, щоб стримати цю повномасштабну агресію. Я можу сказати, я не знаю, що говорив Зеленський, але я знаю, що сказав Залужний. Він сказав десь на початку березня такі слова, що «я вийду з Києва останнім». І настрій був такий, що готуємося до різного, до всього можливого, але в той же час всі діяли на максимумі своїх можливостей. Тобто це правда, це віддавалися накази, це повне абсолютне управління ситуацією, це розуміння того, як ця ситуація розвивається в різних площинах, тому що коли ми говоримо про пункт управління військами, то це стратегічний рівень. І тут люди бачать картину бою на стратегічному, на оперативному і на тактичному рівнях, аналізуючи ту інформацію, яка...
надходить, і для того, щоб це все було чітко вивірено, зокрема на пункті управління працювала велика кількість людей. Я не можу розголошувати точну кількість, але це сотні людей, які забезпечують роботу вищого військового керівництва держави. Пані Людмила, а на вас? Я таку, коли я думав про те, про що вас питати, я згадав свою буремну юність. Я був моряком далекого плавання і потрапив в страшний шторм, просто жахливий. І я дуже боявся, і я дуже нервував. А потім я піднявся на місток, там, де був капітан, ну, все керівництво. Вони так спокійно казали, там, ліва на борт, права на борт. І я десь за хвилину-півтори просто заспокоївся. І я переконаний, що коли я читав, яка ваша перша реакція, що вибухи, і ви піднялися. До речі, я для глядачів скажу, що пані Людмила, це такий спеціальний випадок в українській історії, бо зазвичай чоловіки залишалися в Києві і йшли там військо, а жінки їхали на захід. У пані Людмили було все навпаки. Вона залишилася в Києві, а чоловік з сином на захід, ну, рятувати сина, це очевидно, дітей треба рятувати. То от як на вас це вплинуло? Чи ви безперечно нервували, бо коли під домом щось вибухає, то ти не будеш спокійний. Потім ви поїхали на метро, як я розумію, побачили там натовпи людей, які йшли в військо і так далі, тому подібне, і все одно це додає напруги. І тут ви потрапляєте в той штаб, і як на вас це вплинуло? Ну, я чесно вам скажу, що було розуміння того, що багато завдань, багато відповідальності. І от твоя робота не дає можливості рефлексувати над твоїми емоціями, якимись просто відганяєш будь-які думки про рідних, про якісь обставини, про все. У мене була коліжанка, яка прекрасна перекладачка, і нам потрібно було наші зведення про оперативну обстановку перекладати англійською, що ми робили від першого дня вторгнення. І я так розраховувала на неї. А в неї батьки в окупації в Чернігові, чоловік на передовій, і вона просто піддалася цим емоціям, що зрозуміла, да, не змогла впоратися з цим психологічним станом, просто плакала і, ну, фактично була недієздатна, через кілька днів вже підлаштувалася і теж активно допомагала, але це я говорю до прикладу, що не можна піддаватися емоціям в таких ситуаціях. І я розуміла, що я не Людмила Долгановська, не жінка, не мама. Я бойова одиниця, я посадова особа, в чий функціонал входить забезпечення системної, сталої, відповідної, достовірної інформації про те, що відбувається, яка має виконувати кілька задач. По-перше, доносити правду, по-друге, надихати людей на боротьбу, тому що мені головнокомандувач перший же день сказав, що Люда, перше маємо піднімати народ. Самі ми не впораємося. Якщо не буде спротиву народного, якщо не буде потоку людей до лав територіальної оборони, до комплектування бойових зведень Збройних сил, ми не зможемо стримати цю навалу. Тому перше надихати людей, мотивувати їх. Друге, як я вже сказала, це інформувати про те, що відбувається, тому що запит був колосальний. У нас в перший день я вела акаунт головнокомандувача, ну тоді був це один акаунт в Фейсбуці, і бачила, у нас за першу добу охоплення зросло на понад 7 мільйонів відвідувань. Тобто людям було цікаво, вони шукали джерело, де інформацію здобувати, і відповідно цей запит потрібно було задовольняти. І третє для нас ключове завдання, але ним займалася не я, а мої колеги з спеціальних підрозділів, це демотивація противника, змушувати його відмовитися від своїх загарбницьких планів. І в тому числі, як складова цього була, це затримати, попередити можливе залучення Збройних сил Республіки Білорусь до активності бойових дій. Тобто це вже велася, скажімо, інформаційна робота на території противника, і це завдання спеціальних підрозділів Збройних сил. Це я просто так, може ви це не знаєте, ну для глядачів, виявляється, це я буквально півроку тому знайшов інформацію, що Лілі Марлен Дітріх, що співала, це теж така операція, як проводили ваші колеги. Це для розслаблення німецько-фашистських військ придумала, вона така сумна, співає, її поставили на фронт, маючи на увазі, що німці будуть послухають, і якось, ну, може, не складуть зброю, але не будуть так точно стріляти, чи такі загарбницькі дії робити. Так що, знаєте, різні... Наш противник не такий, знаєте, високорозвинений, щоб для нього там застосовувати такі методи впливу.
Отже, стратегічні комунікації, повернемося до цього. Пані Людмила, це просто не просто, але це до певної міри прес-служба в розширеному вигляді. Да? Просто інформування. Ну тоді поясніть, якби окей, ну ви там щось перекладали, надихали, інформували, брехали білоруські там. Я все зрозумів, але ну от щоденна робота, це просто з пункту А, тобто з військового центру передавати в суспільство в пункт Б, що відбувається і так далі, тому подібне. Поясню на прикладі от тієї тези, про яку ви сказали, да? Чим стратегічні комунікації відрізняються від прес-служби, просто інформаційної діяльності. Перше, що коли ми говоримо про стратегічні комунікації, це планова діяльність, заздалегідь спланована, яка має привести до певного результату. Не просто поінформувати про поточну ситуацію, що от ми сьогодні відвідали якийсь там захід, чи там підписали якийсь меморандум. Да? Це не поточна комунікація. Це комунікація, яка підпорядкована вищій меті. В документах НАТО це ставиться як end state, кінцева мета. Коли ти розписуєш план комунікаційних заходів під певну задачу, під цю end state, то ти її фіксуєш. І до неї ти можеш іти, використовуючи певний інструментарій. І цей інструментарій має держава. Тому стратегічні комунікації, вони найширше і, власне, за визначенням, вони реалізуються саме державою. Чому? Тому що держава має такі інструменти, як публічна дипломатія. Це взаємодія нашої держави, нашого уряду із суспільствами інших країн. Якщо я поїду з виставкою фоторобіт, наприклад, там в Прагу, і почну в столиці Чехії показувати, розповідати про війну, і це якась офіційна, то це от мій вплив такий культурний, скажімо, що змінити суспільну думку країни, яка мені, наприклад, потрібна, щоб таким чином досягати своїх національних інтересів. Друге, це зв'язки з громадськістю, те, про що ви сказали, прес-служба. В випадку нашому Збройних сил, це ще військові зв'язки з громадськістю, тому що там певна є своя специфіка, військові трішки інакше взаємодіють з журналістами, є свої регламенти, і тут теж для нас був величезний виклик. Уявіть, що 3 березня 2022 року ми вже затвердили наказ про роботу журналістів в районі бойових дій у військових частинах. Ми думали, що це такий тимчасовий, знаєте, поки держава запрацює, щоб були якісь інші регламентуючі документи, тому що тисячі журналістів приїхало в Україну і хотіли знімати війну. А чим це має регламентуватися? Хто дає дозволи? На яких умовах? Що вони мають мати з собою? Яка ця акредитація? Хто її надає? Ну, тобто, цілий пласт питань. Ми затвердили цей наказ. Я вам скажу більше, до цього часу це і залишається єдиним нормативним документом, який врегульовує роботу журналістів. Це до того, що от військові, вони вміють, от, знаєте, згідно і відповідно до порядку це напрацьовувати. І так має бути. По-третє, ми маємо такі спеціальні засоби, як інформаційні операції, і спеціальні підрозділи їх реалізовують. Це все, що дає можливість досягти мети військової операції, залучаючи не військові засоби впливу. Якщо я можу, наприклад, вести противника в оману якимись засобами, якщо я можу його дезінформувати шляхом чуток про проведення там чи інакше, наприклад, наступання, і умовно, і це допоможе мені як командиру виконати військову задачу, то це все планується як супровідна, як інформаційна операція. Але в деяких партнерів, наприклад, в Сполучених Штатах, весь комплекс заходів інформаційних, в тому числі те, що роблять прес-служба, те, що роблять спеціальні підрозділи, те, що роблять, все це включає в себе, все це входить в інформаційну операцію. Вони часто називають інфопс, все, що військові роблять в інформаційному домені, як вони кажуть. І це інформаційно-психологічні операції. Тобто це якраз те, що спрямовано на взаємодію з аудиторією противника для створення цього деморалізуючого впливу. І оцей весь арсенал засобів, коли ти розумієш, як їх застосувати, деколи стратком зображають як оркестр, коли є диригент, який задіє ті чи інші музичні інструменти, які в підсумку дають ту чи іншу мелодію. Тобто це цим от, власне стратком відрізняється від просто роботи прес-служби, і це той арсенал, який ми мали, використовували і продовжуємо використовувати. І я думаю, що наш цей досвід, він надзвичайно цінний. Зокрема, коли я виступала на курсі НАТО зі стратегічних комунікацій для офіцерів, країн-членів і партнерів, це був в Греції в листопаді минулого року, то я вам скажу, що запит був колосальний. Стільки питань було, що ми годину часу перебрали того, що було відведено. Це я не для вас, ну так, почасти для вас на 5%, а решта для, безперечно, глядачів.
На жаль, у нас з вами абсолютна контроверсія в професіях, тому що ви можете робити закони, підзаконні акти, накази, що таке журналіст, куди він, як акредитація. А справжній журналіст пролізе без всякої акредитації. Це моя професія, залізти своїм носом, понюхати, що те, чим там пахне, чи смердить, чи як, і вилізти, і показати суспільству. І це завжди, це в Україні велика проблема, оскільки ми пострадянська країна, і у нас багато людей з такою психологією, що щось може заборонити журналісту. На жаль, у нього така професія, що він навіть, попри те, що це може бути заборона на межі з карним кодексом, він зобов'язаний туди залізти. А ваша робота військових – це не пустити. І як у мене б спитали, хто винен, що журналіст кудись потрапив, я сказав, той, хто допустив, що він туди потрапив. Його мета – потрапити, а мета військових, військової поліції – його туди не пустити. Все. Тому тут є розбіжності. Тут і погоджуюся, не погоджуюсь. Тут головна мета не те, щоб заборонити, а створити такі умови, за яких ця робота буде безпечною для журналіста, безпечною для держави, щоб це не було якоїсь загрози національній безпеці, коли та чи інша інформація стане відомою противнику. Тобто це скоріше, і щоб це не заважало, власне, тому, для чого військові призначені. Тому що командири часто скаржилися, що, ну вибач, ну, в мене просто немає часу там зараз давати якісь інтерв'ю, коментарі. Якщо я маю якусь вільну годинку, то я б ліпше поспав просто. Ну от розумієте, є певні такі умови, обставини, які треба враховувати. Я все це розумію. Більш того, якщо людина, журналіст іде на фронт і намагається взяти інтерв'ю, і бачить, що людям не до нього, і вона все одно прагне, то це, значить, дуже хреновий, м'яко кажучи, журналіст. Тому що ніхто не зобов'язаний давати йому інтерв'ю. Кожен живе своїм життям, більш того, на фронті він живе таким життям, яке може закінчитися в будь-який момент. Він не хоче. Абсолютно. І я вам тут скажу більше, що тут ми журналістами в одному човні, тому що від того, наскільки ми зберігаємо увагу до України, наскільки багато інформації про Україну, про цю війну, настільки і підтримка інших держав для нас зберігається. І бажано, щоб вона не падала, а ще й зростала. І тому, знаєте, ну, тобто ці всі заборони і якісь такі необґрунтовані рішення, вони мали місце бути. Це, звичайно, не без цього ці ексцеси. І прикрі випадки, як от там з позбавленням акредитації по Херсону, ця ситуація повернення. Я сама це проходила на своїй шкірі, відчула і ці наради, і зустрічі, які потім відбувалися після. І це, ну, це теж досвід. Це теж досвід. Чи сказати, чи хтось десь в якомусь в якійсь країні готовий до того, що великий обласний центр за кілька днів залишають окупанти, і тут приїдуть журналісти, і ти не розумієш, що заміновано, що розміновано, деякі колаборанти, які, ну, спеціальні заходи відбуваються. Ну, тобто, багато нюансів, які треба врахувати, і ти постійно зважуєш. І мій особистий висновок от з цього всього, що, ну, не буває ідеальних рішень. Це на тренінгах з комунікації, коли в тебе якась там ситуативна задача, ви розглядаєте, і потім тобі кажуть, от такий шлях, такий алгоритм дій. На практиці ні, ти вибираєш між поганим і найгіршим. Ну, тобто, і це правда. І тут плюс був мій як цивільний, скажімо, да, і на цій посаді все, тому що я могла більше чогось пропонувати, реалізовувати, десь ризикувати, тому що люди в погонах військові – це купа погоджень, це, знаєте, це класичне, щоб раптом щось з цього вийде, краще це, ну, не робити, ніж робити. Тобто в мене тут був ще такий невеличкий карт-бланш, як цивільної людини. І, власне, в роботі з Валерієм Федоровичем це було простіше, тому що він розумів специфіку завдання, сам допомагав в цьому, в їх реалізації, тому тут було комфортно. Якщо уявити собі, ви якраз про пана генерала сказали, згадали, то я б таке поставив питання. Ну, з того, що я читав, я не знайомий особисто, але те, що я так спостерігаю, він дійсно хоче зробити таку абсолютно нову армію, нове військо, не радянське, навіть не пострадянське, таке пострадянське таке вже. Це реальна перспектива. Тобто, якщо собі уявити, що завтра закінчиться війна і Залужний залишиться на своїй посаді ще там на 5 років, наприклад. Тобто, для мене це завжди важливе питання, бо я знаю, що щоб там ми не придумали, люди такі, які вони є, ми не можемо їх поміняти. А люди, які генерали, яким за 50 чи за 60, які вчилися, відповідно, там
тягни носок, шикуй струнку, там от це все. От, вони не здатні, і ти не можеш їх перевчити. А вони викладають. Значить, наступне покоління курсантів будуть вчитися у таких, які пам'ятають радянську. І тобто тут нічого не вдієш. Да? Коли кажуть, в Україні потрібні реформи, я кажу, у нас є вже тисячі людей, які знають, що таке реформа. Бо тому що треба райони, області, губернатори, віцегубернатори, міністри, заступники. Це тисячі людей, які просто мають розуміти, що вони роблять. Отже, пан Залужний віддає собі звіт, що це, ну, важко, і якщо йому дадуть час, він знає, на що натиснути, як ви думаєте? Я точно знаю, пане Микола, я точно знаю відповідь на ваше запитання, тому що я була свідком певних розмов, і особисто в нас була віч-навіч розмова з Валерієм Федоровичем про реформування. Я ставила уточнююче запитання, тому що готувала певний матеріал, і мені було важливо зрозуміти його думку і правильно її відтворити. Значить, теза перша, що якщо Валерій Залужний залишиться головнокомандувачем, як ви сказали, на 5 років, точно впорається, точно зможе змінити цю армію до того, що це вже буде, знаєте, точка невідвороту. Тобто це вже буде нова армія, дійсно, головне з новими цінностями. І тут і природні ідеї такі, знаєте, ну, на жаль, да, оновлення армії, да, природним чином. І ці стільки людей прийшло, але це й омолодження, і це, ну, ви просто уявіть, ті, хто були там командирами рот в 14-му році, вже там командири бригад, і це вже нове військо, це вже нове військо. Тут навіть чекати не треба, ми за ці майже 10 років вже змінилося суттєво, але щоб ці зміни були невідворотними, треба дійсно, як кажуть, натівці лідерів, да? Тобто це має бути керівництво згори, щоб це дійсно так було. Якщо це буде генерал Залужний, це буде. Чи має він візію, як це змінювати, на які, як ви сказали, точки тиснути? Точно має, більше того. Ним вже розроблена разом з його підлеглими перспективна модель Збройних сил. Як ці Збройні сили мають виглядати після перемоги? І це вже те, що він комунікує з партнерами, тому що це теж потрібна певна підтримка і навчання, і тренінги, і озброєння, і все. Мало перейти на натівський стандарт в техніці, в озброєнні і десь на папері. Да? Це повністю змінити культуру відносин. І я вам скажу, я була на його першій нараді з особовим складом, з керівним особовим складом в липні 21-го року. І він сказав, я від вас вимагаю тільки одного. Поверніться обличчям до людей. Ну, тобто, і це ним, знаєте, він сам цьому відповідає, він це транслює, і за ним люди йдуть, вони довіряють. Тобто, тут в мене такі дуже оптимістичні очікування. Болить від того, що армія стікає кров'ю, болить від того, що гинуть кращі, гинуть професіонали. Виховати командира – це дуже довго, дорого, важко. І ми втрачаємо цих командирів, розумієте? І це такі непоправні втрати, які, ну, просто неможливо тут ніяких слів підібрати. З іншого боку, це те, що не дасть нам морального права відступати. У мене ще два питання, ну, вони можуть потім потягнути за собою підпитання. Очевидно, що на генерала буде тиснути суспільство дуже сильно. Сподіваюся, що ми виграємо війну і після перемоги, щоб він став, я не знаю, прем'єр-міністром, спікером ради, президент, ну, коротше, політичним лідером. Ну, тому що він дійсно людина дуже популярна, дуже її поважають, цю людину, і безперечно буде тиск. Як він до це, він колись говорив про це, розмірковував на ваших очах, він думав про це, тому що, ну, просто інакше не буває, в світі інакше не буває. Ейзенхауер дійсно виграв, там, до один з тих, хто виграв Другу світову війну, і потім все ж таки на нього дотиснули, що він став президентом. Так само Хрущов боявся Жукова і викинув його, тому що боявся, що той стане кимось першою особою. І так далі, тому подібне. Тому я не кажу про політичні погляди, я розумію, що у військових в ідеалі не має бути політичних поглядів, а має бути погляди захисту батьківщини. От. Але він розуміє, що це на нього чекає. Він не відкараскається від цього. Це попри його може бажання бути, але люди почнуть тиснути, алло, давай, давай, давай.
Я вам навіть такий приклад зараз наведу, дуже смішний і сумний. Коли Надія Савченко була в в'язниці, то я там десь працював черговий раз журналістом, і в мене був інтерактив постійний. І я дозволив собі сказати, давайте дочекаємося, коли вона повернеться. Не треба їй там говорити про неї якісь видатні. І як мені прилетіло з всіх боків, вона майбутній президент, вона герой України. Як ти смієш, падло таке вересневе, таке говорити, вона наша надія на все, вона все закінчить корупцію, хабарництво, вступить в НАТО. А інші казали навпаки, вона відкине НАТО і вступить в цей Таєжний Союз. Значить, ну коротше, і це без вихід. Що скажете про політику? Ну, дивіться, я скажу так, що ми ніколи про це не говорили, тому що будь-які, я не скажу, що ми не ставили ці питання, я там, чи оточення, чи хтось, але Валерій Федорович ці розмови жодного разу не підтримав, тому що він постійно говорить про те, що війна ще триває, яка політика, про що ти кажеш, у нас така війна, давай закінчимо війну, потім почнемо про щось думати взагалі, гіпотетично про щось, поки що він настільки сконцентрований, я не знаю, я не можу залізти йому в голову і прочитати, які там думки, вочевидь вони є різні. Я знаю точно, що йому дуже це все болить, ця вся ситуація за Україну, ці втрати, він їх пропускає через себе. Він точно не віддасть, по-перше, не віддасть країну і не піде на якісь там поступки, все це йому дуже складно, якісь компроміси, це така, знаєте, військова, офіцерська честь, гідність іти до кінця. Перемога просто не буде з тим, що ми просто відновили, да, територіальну цілісність, і це вже багато, територіальну цілісність держави. А потрібно ще й створити такі умови, таку сильну державу з таким військом, яка убезпечить від нових спроб агресії. І це системна складна робота. На якій посаді цю задачу реалізувати? Це питання. Чи це головнокомандуючий, чи це інша посада, чи це якісь впливи міжнародні. Але, вочевидь, Україна має бути сильною настільки, щоб було зась кому-небудь навіть дивитися в цю сторону. І це задача для військових. Тобто ви фактично відповіли на останнє питання. Я його поставив би, чи варто Вестпойнту, чи Санхерсту очікувати в якості викладача, але після того, що ви сказали, що треба українське військо створити сучасне і таке, щоб ніхто навіть не дивився в цей бік агресивно, означає, що не дочекаються ані в Вестпойнті в Америці, ані в Сен-Хелсі, в Британії, в кращих академіях. Одне іншому не заважає. Да. Пане Миколо, одне іншому не заважає, абсолютно не заважає. Сучасні можливості проводити онлайн-лекції, приїжджати – це, звичайно, абсолютно якби можлива опція. І мені би дуже хотілося, щоб генерал Залужний, інші наші військові мали цю можливість, ділилися досвідом, вчили весь світ, як протистояти цій російській заразі. І, ну, повірте, що і Вестпойнт, і Кінгс Коледж всі були б просто щасливі мати такого лектора. Я знаю. А ви, пані Людмила, ви в Америці, правильно я розумію? Ви там навчаєтеся? Ні, я в Україні. Ні, я в Україні. Та, я працюю в American University Київ, він в Києві знаходиться, дає американську освіту, але так, знаходиться в Києві. Я зрозумів. Ну все, ми про вас це дізналися, що ви в Києві. Я, бачите, такий боягуз, я у Львові сижу і, значить, буду в Києві. Але дуже дякую, пані Людмила, за час, за вас, спасибі величезне, мені було цікаво. Сподіваюся, глядачам було цікаво, але принаймні одному глядачу було цікаво, це я. Думаю, що Олександра теж з цікавістю на це дивилася. Сподіваюсь, ми не залізли в таємниці ніякі не відкрили. Я думаю, що ви велика фахівчиня в сенсі відкриття, точніше закриття таємниці. Закриття. Дякую дуже, пане Миколо. Пане Миколо, я вам дуже дякую. Для мене це така приємність. Справді, подарували настрій. Дякую. На все добре.